Дорогі українці, українки, сьогодні було багато нашої внутрішньої роботи, роботи над пунктами плану внутрішнього посилення нашої держави, нашого суспільства. Сьогодні були військові пропозиції, пункти щодо фронту, наша стратегія і тактика дій. Ми маємо спрямувати всі ресурси своєї держави так, щоб українські завдання досягались. Провів тривалу нараду, військове командування, уряд, головком, генштаб, Міноборони, водночас прем'єр-міністр, перша віце-прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністр з інновацій та технологій, міністр стратегічної промисловості, Служба безпеки України, ГУР, Служба зовнішньої розвідки. Цей фронтовий пункт плану плюс ОПК – це дійсно фундаментальні речі, від того, як буде це виписано, залежить все інше в житті нашої держави. Тому чітка визначеність щодо фронту, шляхів досягнення цілей і значне масштабування власного українського оборонно-промислового комплексу із врахуванням наявних завдань. Це те, в чому кожен крок держави має бути і буде прорахований. Сьогодні ж багато визначили і по питанням нашої дипломатії, разом з міністром закордонних справ обговорили кандидатури послів України на вакантні посади у відповідних країнах. Обговорили і результати роботи наших дипломатів. Готуємо заміни і призначення. Ще одне, я хочу подякувати усім у світі, хто відреагував на появу у Росії північно-корейських солдатів, і хто відреагував не тільки словами, але й готує через це відповідні дії на підтримку нашого захисту тут, в Україні. Терор, на жаль, може поширюватись як вірус, коли не зустрічає достатньої протидії. Зараз протидія має стати достатньою, достатньо сильною. Першими боями з північно-корейськими солдатами відкривається нова сторінка нестабільності у світі. Ми маємо разом зі світом зробити все, щоб цей російський крок на розширення війни, на справжню ескалацію, щоб цей його крок став програшним. І для нього, і для Північної Кореї. Дякую усім, хто допомагає. Дякую всім, хто працює заради нашої держави і людей. Слава Україні!